Перші результати засідання у форматі «Рамштайн», чергові російські обстріли Харківщини та Херсонщини, є потерпілі та опалювальний сезон в Україні, який може завершитися раніше. Наскільки? Дивіться випуск ТСН онлайн і зараз усе розповім. З вами Сергій Моргун. Давайте починати, а перед тим підписка, лайк, дзвіночок. Два ракетних удари по місту Селидове на Донеччині. Окупанти вночі поцілили ракетами С-300 у приватний сектор та житлові будинки. Зайнялися пожежі. У зоні ураження ворожих ракет опинилися четверо місцевих. Мінно-вибухові травми та численні перелами дістали троє жінок та чоловік, які були у своїх оселях. Крім того, вибухами зруйнувало 24 будинки та пошкодило 4 автомобілі. Дуже було гучно. Вікна повилітали. В усьому будинку немає жодного вцілілого вікна. Все вилетіло. Покрівля теж. Шиферу нема. Одна людина поранена на Харківщині. Росіяни обстріляли село Новоосинове з артилерії. 62-річний чоловік посеред вулиці отримав поранення. Ворог цілив по хатах. Ударами пошкодило будинок культури та храм. Зранку росіяни вдарили двома авіабомбами і по селищу Козача Лопать. Пошкоджено хати, об'єкти цивільної інфраструктури та лінії електропередач. У селі Малинівка ракета С-300 прилетіла на територію підприємства. На Сумщині під цілодобовими обстрілами ворога Великописарівська громада за тиждень окупанти скинули туди вже 111 керованих авіабомб. У громаді зруйновано половину житлових будинків, пошкоджена інфраструктура, триває евакуація населення. У Конотопі, який Росія атакує вже другий день поспіль, пошкоджена система теплопостачання, магазин, 4 приватні будинки та 4 багатоповерхівки. П'ятеро потерпілих від ворожих обстрілів на Херсонщині із контузією до лікарні доправили 21-річного жителя. Ще двоє чоловіків потрапили під обстріл на шляху між Антонівкою і Садовим. Отримали поранення і двоє людей у Нововоронцовській громаді, де окупанти скинули вибухівку з дрона. На Запоріжжі окупанти гатили по 14 прифронтовим населеним пунктам, по Привільному поцілили ракетами. З авіації атакували Малу Токмачку та Роботине. Безпілотниками та з артилерії вдарили по Гуляйполю, Оріхову, Кам'янському. Понад три десятки житлових будинків потрощено. Скандал із Хуським ТЦК набирає обертів на Закарпатті. 28-річний харків'янин звинувачує працівників військкомату у побитті і доведенні до самогубства. Про викрадення хлопця повідомила його дівчина. Вона стверджує, що прикордонники забрали Євгена з готелю у місті Виноградів, яке неподалік від Угорщини, і звинуватили у спробі незаконного перетину кордону. Потім передали в ТЦК, де, за словами чоловіка, його жорстоко побили. Але у ТЦК усі звинувачення відкидають. Справою вже зацікавилася поліція. Що сталося насправді, розповімо вже за кілька хвилин. Шпигував з допомогою дронів. Служба безпеки України затримала інформатора російської воєнної розвідки, який полював за протиповітряною обороною. Чоловік виявився колишнім працівником оборонного заводу Миколаївщини. Під час обшуку у його оселі знайшли безпілотники, розвідники та речовини для виготовлення вибухівки. За інформацією СБУ, щоб відслідкувати місця базування українських підрозділів, чоловік запускав дрони із камерами. Отриману інформацію месенджером передавав зв'язковому російської спецслужби, колишньому беркутівцю, який утік у Крим і співпрацює з окупантами. Росіяни, за даними СБУ, планували використати цю інформацію для ракетних ударів по Миколаївщині та комплексах ППО. Слідчі оголосили чоловіку про підозру за двома статтями, йому загрожує до 12 років тюрми. Зрадники і шпигуни. Таких від початку повномасштабного вторгнення Служба безпеки затримала понад 1500 осіб. Відповідно до Кримінального кодексу України усі мають понести покарання від 10 до 15 років із конфіскацією майна або без нього. Але чи не треба переглянути цю норму і зробити її жорсткішою? Яку думку маєте з цього приводу, пишіть нам у коментарях під цим випуском. А також не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Німеччина приймає 20-ту зустріч у «Рамштайн» форматі. Він об'єднує півсотні союзників з усього світу, переважно з його західної частини, охочих допомогти Україні зброєю. Зустріч відбувається на тлі просування російських військ на Донбасі та критичного браку українським силам боєприпасів. Чим можуть допомогти союзники? За їхніми переговорами на авіабазі стежить зараз кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
Цей формат відомий як «Рамштайн», адже саме тут, на одноіменній авіабазі, партнери України готові вкладатися в її боротьбу проти Росії зброєю, незадовго після вторгнення зібралися вперше. Сьогоднішня зустріч – 20-та, а фон для неї похмуріший, якщо порівнювати з попередніми. Російські війська мають певні успіхи на Донбасі, українським критично не вистачає боєприпасів, роздобути які – одне із головних завдань цього клубу. У пріоритеті також, як повідомили в українському Міноборони, ракети далекого радіусу дії і протиповітряна оборона, тобто захист українських міст і селищ від атак із повітря. Видання The Telegraph днями повідомило, що дефіцит ракет до систем ППО буде критично відчутним у найближчі тижні. Замість того, щоб намагатися збити 4 ракети з 5, доведеться, сказано у публікації, цілитися в одну. Цивільне населення України зазнає постійного обстрілу російськими ракетами та іранськими безпілотниками. Але Україна не відступить, і США також. Отже, наше сьогоднішнє послання зрозуміле. Сполучені Штати не дозволять Україні зазнати невдачі. Ця коаліція не дозволить. І вільний світ не дозволить Україні програти. Це перше закордонне відрядження голови Пентагону після лікування від раку на початку цього року. Відкриваючи «Рамштайн», запевнив партнерів, а також делегацію з України, яка традиційно сиділа поруч, що Сполучені Штати не відступлять від прагнення допомагати їй. Пакет на 61 мільярд доларів безповоротної військової допомоги Україні тим часом, як і раніше, заблокований у Конгресі. Спікер Джонсон, відмовляючись ставити його на голосування, пропонує альтернативу – ленд-ліз чи кредит, але у Пентагоні зазначають, що охопленій війною Україні буде непросто повертати позики. Сполучені Штати продовжують шукати способи допомогти Україні, зокрема координують низку коаліцій, які народилися у межах «Рамштайну». Сьогодні обговорювали дрони, командування, військові навчання, організацію оборонної промисловості. Ну і партнери зосереджені на тому, щоб допомогти Україні з дефіцитними снарядами. Прогрес є, з одного боку, завдяки чеській ініціативі, але ми також зможемо оголосити ще один пакет тут сьогодні. Отже, справа просувається іноді маленькими, іноді великими кроками, але головне – це постійне постачання боєприпасів. Чехія, що знайшла для України 800 тисяч боєприпасів і зібрала гроші на першу партію, намагається доставити їх до місця призначення максимально швидко, сказав чеський президент напередодні. Додав також, що найближчим часом європейські компанії матимуть змогу виробляти необхідну кількість боєприпасів для себе та для України. У німецького міністра оборони я тут питала, що ж стосовно «Таурусів», сказав, із цього приводу новин немає. З Німеччини Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН «1+1». Привітав Путіна із перемогою на псевдовиборах і нагадав про мирні переговори. Президент Туреччини Реджеп Ердоган сподівається на позитивний курс у відносинах з Московією. Про це він заявив у телефонній розмові з очільником країни-агресорки, попри те, що більшість цивілізованих країн вважає вибори російського президента сфальсифікованими, Анкара їхні результати визнає, хоча водночас не підтримує анексію українських територій. Турецький президент знову нагадав про свої амбіції посередника на перемовинах між Україною і Росією і заявив про готовність Туреччини відігравати будь-яку сприятливу роль у поверненні за стіл переговорів. Під час візиту президента Зеленського до Туреччини Реджеп Ердоган вже висловлював думку, що переговори про мир мають відбуватися за участі країни-агресорки. Тоді ж дістав відповідь, що Київ Росію на перемовинах поки не бачить. Відновлювати дружні стосунки глава Китаю поїде з візитом до Франції. Це буде перша поїздка Сі Цзіньпіня до Європи з початку пандемії, візит до якого готуються місяцями, відбудеться уже в травні і обговорюватимуть під час нього ситуацію в Україні та мирні перемовини, власну участь у яких Пекін використовує, аби посадити за стіл переговорів Росію. Про мирні плани Піднебесної кореспондентка ТСН Катерина Федорченко більше. Формальний привід візиту Сі Цзіньпіня до Франції – ювілей дипломатичних відносин між Парижем і Пекіном. Сталося це 60 років тому. Але вже за 2 місяці до поїздки близькі до протоколу кажуть, візит можна буде охарактеризувати як менше урочистостей, більше про роботу. Адже китайський керманич намагатиметься відновити стосунки з Заходом задля європейських інвестицій. Окрім суперечностей через торгівлю і екологію, відносини між країнами неабияк зіпсувало стале партнерство Китаю з Росією, яка розв'язала війну проти України. У Пекіні неодноразово запевняли, що зброї не постачали жодній з воюючих сторін, хоча китайські компоненти у російському озброєнні виявляли.
І зрештою, минулого місяця Євросоюз наважився на безпрецедентний крок і включив деякі з китайських компаній до санкційних списків, чим неабияк розлютив Пекін. На рівні офіційних заяв Китай завжди говорить про мирне вирішення конфлікту. Саме так він називає завершення війни між Росією та Україною і навіть презентував минулоріч свій мирний план. Себе позиціонує як нейтральну сторону, але продовжує торгувати з країною-агресоркою та постачати їй технології. А ще ігнорувати міжнародні зібрання, зокрема, як цього січня у Давосі. Свої дипломатичні зусилля Пекін активізував цього місяця. Спецпосланець Лі Хуей відвідав Росію, Україну та ЄС. У Києві йому продемонстрували виразні докази підтримки країни-агресорки іншими державами, як от Північною Кореєю. І показали уламки виготовленої у цій країні ракети, яку запустили вбивати українців. Утім, справжня ціль цього візиту, зазначає видання «Політіко», дещо інша. Нещодавно офіційні особи повідомили політику, що Китай намагається переконати Європу дозволити Росії сісти за стіл майбутніх мирних переговорів, можливо, у Швейцарії. Інакше Пекін бойкотуватиме такі зустрічі. За прогнозами, до візиту Сі Цзіньпіня до Франції Китай лише нарощуватиме тиск. Мирний саміт ініціювала Україна і за планами відбутися він має цієї весни у Швейцарії. Точної дати поки не називають, хоча й готуються до нього вже кілька місяців і навіть запрошують туди учасників. Планують, це буде 150 світових держав, але без Росії. Катерина Федорченко, Костянтин Мілєхін, ТСН 1+1. Вибухотехніки знищили бойову частину «Шахеда», що упав на багатоповерхівку у Кривому Розі. У ніч проти 18 березня безпілотник увігнався в будинок. Його бойова частина пробила дах, стелю і зупинилася на сходовій клітині поруч із квартирами. Вибух не стався дивом. Найнебезпечніша частина дрону просто лежала у під'їзді. Аби її вилучити, правоохоронцям довелося евакуювати мешканців. Інші уламки ворожого безпілотника збирали навколо п'ятиповерхівки, знімали навіть з дерев. Далі усе вороже залізяче вивезли на полігон і знищили. Бойова частина від БПЛА типу «Шахет» або «Герань-2» буде знищена в умовах полігону. Це та бойова частина, котра вчора влучила в житловий будинок. А у лісі на Вінниччині знайшли майже цілий російський шахет. Небезпечні знахідки в області роблять дедалі частіше. Протягом 2 днів про уламки 4 ворожих шахедів повідомили фермери, які обробляли поля та лісівник. Підбиті безпілотники впали на території Вінницького, Гайсинського та Жмеринського районів. Один із дронів був із бойовою частиною, яка не здетонувала. Вибухотехніки зібрали залишки усіх збитих шахедів і знешкодили. Не терпітиме гібридні операції Росії. Естонія висилає з країни співробітника посольства країни-агресорки. Про оголошення росіянина персоною нон-грата в естонському МЗС вже повідомили тимчасового повіреного у справах країни-агресорки. Дипломати наголосили, не терпітимуть дій Москви, спрямованих проти незалежності і суверенітету Естонії. Тож, скоординовані гібридні операції російських спецслужб проти безпеки країни мають бути припинені. В МЗС також заявили, за необхідності Естонія може вжити додаткових заходів разом із партнерами, аби захистити своє суспільство і цінності. Друга річниця створення. 5-та окрема штурмова київська бригада відзначає дату заснування. У колонній залі київської адміністрації бійців відзначали нагородами. Значна частина воїнів після важких поранень посмертно нагородили 3 військових. Також відзначили волонтерів, які допомагали бригаді. 21 місяць із 2 років повномасштабного вторгнення бійці 5-ї штурмової знаходяться на найгарячіших напрямках. Нині вони воюють у районі Кліщіївки та Бахмута. У перші дні війни воїни стали на захист Києва. Бійці 5-ї штурмової брали участь у боях за Лютіж, Мощун, Горенку, Ірпінь та Бучу. До складу бригади увійшло понад 300 ветеранів Айдару, добровольці та мобілізовані. Подякувати бійцям особисто приїхав комбриг бригади. Каже, попри складну ситуацію на фронті, для нього було важливо особисто відзначити бійців та волонтерів. Військові, які отримали нагороди, кажуть, заплатили за них надто високу ціну. Це для мене велика честь отримати нагороду. На жаль, за неї дуже дорого заплачено. Іванівське під Бахмутом. Коли трапляються важкі часи,
в колективі, в Раді. Ми стараємося вирішити все військовим шляхом. Виходить, наші ангели приходять волонтери, які завжди нам допомагають, присилають, турбуються, переживають. Дуже вдячний кожному з вас. Працівників Хуського терцентру комплектування на Закарпатті чоловік звинувачує у побитті. Твердить, вони викрали його і врешті начебто довели до спроби самогубства. У ТЦК усі звинувачення відкидають, справою вже зацікавилася поліція. Провадження відкрили одразу за двома статтями. Якими і що сталося насправді, кореспондентка ТСН Марічка Кужик розповість. Женя, ось адвокат прийшов. 28-річний харків'янин Євген Кабаров у лікарні Хуста. Сюди його шпиталізували після спроби самогубства. Саме так зазначено у поліцейській документації. Чоловік каже, у Закарпатському терцентрі комплектування його так сильно побили, що намагався вкоротити собі віку. Побиття в груди, в обличчя. Нанесли удари в груди, обличчя, ногами, руками. Представники військової служби правопорядку свідчення в чоловіка беруть прямо у палаті. Чим вони мотивували свою поведінку? Що вони від вас вимагали? Вони вимагали, щоб я їм надав паспорт. У мене є закордони там в Хуському ТЦК. Вони забрали мене. Ну так, і телефон. Мені погрожували, що мене будуть зараз більше бити. І я віддав. Все почалось у Мукачеві, куди Євген з дівчиною приїхали на відпочинок. Там пробули 3 дні. Далі дівчина повернулась у Львів на роботу, а Євген рушив у Виноградів. Це містечко неподалік угорського кордону. Забронював номер у готелі. Я туди підібрався по бабвакару. Під час поїздки, каже, познайомився з чоловіком, який теж їхав у цей самий готель. Ви жили з цим чоловіком в одному готельному номері, правильно? Та, поки ми їхали в машині, ми поговорили про те, що було б економніше зняти один номер. Чоловіки поселилися у готелі, вже за годину до них у двері постукали прикордонники. Ну все, типу, ви попалися, вам хана, типу, що ви тут робите, що ви намагаєтеся кордон притнути, ви що, ви знаєте, що ви близько від кордону? Він зрозумів, що він нічого не докаже. І він погодився підписати документ, що дійсно він не цей. Запевняє, зізнання, що намагався нелегально перетнути кордон, підписував під тиском. Далі його передали працівникам ТЦК. Його везуть Іршавський ТЦК. Знову ж таки, у нього нема ніякого зв'язку. У цей момент я вже пішла в поліцію. Я прийшла заявити на те, що людина не те, щоб зникла, а її викрали. ТЦК в Іршаві його направили на військово-лікарську комісію. Коли відмовився її проходити, перевезли до терцентру комплектування Хуста, де розташована рота охорони. І там на Євгена вже чекала поліція. Каже, будь ласка, допоможіть, мене викрали. І на що вони кажуть, окей, добре, давайте пройдемо в приміщення ТЦК, і ви напишете заяву про це. У той момент він розуміє, що ніхто йому не допоможе, і він починає бігти. І у цей момент за ним починають бігти працівники ТЦК. Мене повалили, мене били лежачи ногами, руками. І потім я зрозумів, що я почав трохи втрачати свідомість. І вони мене потягли по асфальту за ноги. Бити, розповідає Євген, його продовжили і у приміщенні. Я дочекався, поки вони всі військові ляжуть. В мене з собою були пігулки, які я приймав післяопераційно. Я прийняв пігулки, пішов до туалету, розбив дзеркало і порізав собі вени. І далі вже я знепритомнів. Згодом стане відомо, значно перевищивши дозування, чоловік випив транквілізатори, який йому прописали після нещодавньої операції на руці. Його шпиталізували до лікарні. Після інциденту у терцентрі комплектування із пресою не спілкуються. Утім, на сторінці у соцмережах виклали свою версію подій. У Хуському РТЦК громадянин Хабаров ЄВ поводив себе неадекватно. Жодної фізичної сили до громадянина Хабарова ЄВ співробітниками РТЦК не вживалося. Подряпини на обличчі не свідчать про фізичну наругу над ним. Ці рани Хабаров міг заподіяти собі сам з метою симуляції. Хто каже правду, нині розбираються поліція та військова прокуратура.
Наразі у прикордонну службу і ТЦК скеровано листи щодо ініціювання проведення службових перевірок. Призначено судово-медичну експертизу. Правова кваліфікація за статтею 120 Кримінального кодексу України. Тобто мова йде про доведення до самогубства. Поки у справі немає визначеного статусу підозрюваних. Ще одне провадження по статті «Перевищення службових повноважень». Саме Хустський ТЦК нещодавно фігурував і в інших скандалах. Його працівників вже звинувачували у побитті. Розслідування ще триває. Марічка Кужик, Світлана Деніщук, Андрій Попович, Станіслав Бобузький, ТСН, 1+1. Кожен другий українець все більше відчуває втому та безсилля через війну, а кожен четвертий має страх та гнів. На результати соціологічних опитувань відреагували у Міністерстві соцполітики і масово запроваджують послуги життєстійкості. На форумі до Всесвітнього дня соціальної роботи представники громад ділилися досвідом створення центрів життєстійкості. Там навчають людей справлятися зі стресовими ситуаціями, давати раду собі та близьким. На думку авторів ідеї, це має згуртувати громади. У рамках проєкту проводиться психологічна робота із військовими, ветеранами і їхніми родинами, а також підтримка внутрішньо переміщених осіб. Нині в Україні вже працює 30 таких центрів, до кінця року має відкритися близько сотні. Тисячі людей вже отримали нові соціальні послуги, проте їх потребує кожен українець. Що нам завжди потрібно, коли нам погано? З кимось поговорити, виговоритися. А ідеально, коли тебе чують люди ще й з схожим досвідом, який ти проживаєш, і вони можуть дати якісь свої поради корисні. Тому в центрах життєстійкості це перший рівень підтримки ментального здоров'я. Опалювальний сезон в Україні може завершитися вже за пару тижнів. Про це повідомив голова «Нафтогазу України» Олексій Чернишов. Тепло відключать, бо дозволяє погода. Зазвичай опалювальний сезон в Україні триває до 15 квітня. Цього ж року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня. Чернишов додав, уже можна підбити підсумки цього року. Попри постійні чи нещоденні атаки росіян на інфраструктуру, українська енергосистема встояла, а Україна спокійно і без потрясінь пережила зиму. Робота у палаці у Лондоні шукають кухаря для короля Чарльза. Йому доведеться відповідати за харчування і бенкети як монаршої родини, так і високих гостей. Вимоги до кандидата стандартні – висока кваліфікація, досвід, зокрема у п'ятизіркових чи преміум-закладах, а також уміння працювати у колективі і готовність робити це 5 днів на тиждень. Утім, є і нестандартна вимога – бажання подорожувати іншими резиденціями короля, аби і там монарша родина із гостями могла насолоджуватися смачною їжею. Скільки саме платитимуть, у Букінгемському палаці не розголошують, кажуть лише, що заявки можна подавати до 1 квітня. Звістка про пошук нового кухаря з'явилася на тлі повідомлень про хворобу короля Чарльза III, у якого нещодавно діагностували рак. Утім, у Лондоні запевняють, що монарх продовжить виконувати свої обов'язки і, вочевидь, приймати гостей. Свій 94-й день народження сьогодні святкує класикиня української літератури Ліна Костенко. Відома на увесь світ поетеса, громадська діячка та шістдесятниця почала писати ще у юні роки, вже тоді видала кілька збірок. Однак за свою активну участь у дисидентському русі та за антирадянську позицію її не друкували аж 16 років. Та вона продовжувала писати в шухляду. Її творчість про правду, ніжність, неймовірну мудрість та підтримку українців у найбуремніші часи, кажуть поціновувачі. На публіці Ліна Костенко з'являється нині вкрай рідко, не веде блогів та не дає інтерв'ю. Але з початком повномасштабного вторгнення вона відмовилася покидати рідний Київ і під обстрілами та між повітряних тривог написала цикл віршів про Велику війну, які увійшли у антологію «Війна-2022». Нині інтернет-мережа рясніє привітаннями легенді, всі цитують поетесу та згадують уривки її творів. Зокрема, до цього вітання долучилися і ведучі 1+1, декламуючи вірш Ліни Василівни «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. І в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі. Сама не літає. А крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання. У кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи. У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Ну і це всі новини, які встигаю повідомити на цю мить. Наступний випуск ТСН о 19:30 із Соломією Вітвіцькою. Не пропустіть. Нагадаю, підтримати нас ви можете підпискою, лайком та коментарем. З вами був Сергій Моргун та новини ТСН Онлайн. Бережіть себе.